Програли на виїзді. Спортивний клуб «Дніпро-1» втратив очки у матчі проти Ворскли. Господарі перемогли з рахунком 2-0. Дублем відзначився Степанюк. Спершу форвард вдало зіграв на добиванні, а на початку другого тайму прибрав захисника і пробив у нижній кут воріт. Результат хоч і не посунув дніпрян із 7-го місця в таблиці, проте загострив боротьбу за лідерство у другій шістці. Когда зашли мы сюда работать, Юрий Вильевич, первая игра была в Днепропетровске, вы сами все помните прекрасно, когда от нас вытерли ноги. Днепр желал выиграть, мы хотели и очень хотели. Получилось, что хотение выиграло у желания. Мы создавали моменты, у нас было достаточно моментов для того, чтобы забить хотя бы один гол. Можно было больше, но, к сожалению, не получилось. Отлично сыграл вратарь противника. И мы были уязвимы к быстрым контратакам. Спірним у матчі став непризначений пенальті у ворота господарів. На початку зустрічі захисник полтавців Чесноков зіграв у ногу Булеці. Арбітер спершу вказав на позначку та за кілька хвилин скасував своє рішення. Така ситуація смішна виходить. Ми поставили повтор, ми говоримо, що був пенальті в роздівалці, наступив Чесноков на ногу. А зараз гравцями Ворскли розгадують, ні, не було пенальті. Ну, я так невнимательно смотрел, но я видел, что наступил на ногу. Мое мнение чисто субъективное, там никакого пенальти не было. Абсолютно. Решения судей не обсуждаю, но решения были как в одну сторону, так и в другую, такие чуть непонятные.